Всім привіт! Я Кіра Рудик, а це Мішель. Багато з вас часто питає мене, звідки вона така біленька, гарненька в мене взялась. Розповідаю. Я знайшла її 6 років тому на смітнику на КПІ. Її намагалися розірвати собаки. Вона була дуже маленька, голосно м'явчала, намагалась врятуватися. Я взяла її, запхала під куртку і з тих пір ми живемо разом. В той же час почалась моя робота з безпритульними тваринами, яка переросла в мій власний невеликий притулок. Зараз там живе 60 пухнастиків. Знаєте, величезна кількість цікавих і теплих історій. Мені здавалося, що люди шукають собі домашнього улюбленця, щоб він був спокійний, сумирний, лежав десь на шафі і іноді мурчав. Але насправді це взагалі не так. Люди шукають собі енергію, вони шукають хаос, вони шукають когось, хто розділить їх життя. Був чоловік, який телефонував і казав, а у вас є кіт, який би сидів на холодильнику і голосно сичав на всіх, хто проходить повз. У нас був такий кіт, він помер, і ми шукаємо когось, хто міг би його замінити. Була жінка, яка каже, у мене в дитинстві був кіт, який бігав і розбивав вазони з квітами. У вас є хтось подібний, хто може це робити? За 6 років роботи нові домівки знайшли близько 1000 котів. І це дуже круто. Насправді я бачу, що хороших людей набагато більше, ніж поганих. І людей, які стали щасливішими, коли в їх родинах з'явився домашній улюбленець, теж велика кількість. Неможливо передати ті відчуття, які отримує родина, коли в неї з'являється новий домашній улюбленець. Новий член сім'ї, який буде ділити і гарні, і складні моменти. Але абсолютно точно за 6 років я не бачила тільки одного. Людей, які б пожалкували, що вони взяли безпритульну тварину. Якщо ви плануєте взяти нового домашнього улюбленця, візьміть його з притулку. Тварини, яких одного разу зрадили, ніколи не зрадять вас.